Новини на першому діловому в студії Анна Кошман Вітаю вас. Слідом за новими откровеннями Давида Жванії. Свіжі плівки від Андрія Деркача. Минулого разу в аудіозаписах, оприлюднених народним депутатом, Петро Порошенко ще в статусі чинного глави держави приязно спілкується і жартує з Володимиром Путіним. Крім того, інші матеріали вказують на вплив з боку віцепрезидента США Джо Байдена на Порошенка. З нинішніх записів від деркача можна зрозуміти наступне: Байден після зміни влади у США обіцяє Порошенку, що і за президентства Дональда Трампа Білий Дім збереже свою лояльність до української влади. Своєю чергою Порошенко гарантує, що у сина Байдена, який веде в Україні енергетичний бізнес, усе буде гаразд. Обидва в розмові висміюють Трампа і нахвалюють Барака Обаму. Крім того, Деркач запевняє, при президентстві Порошенка штучно створювалися умови для підняття тарифів для населення. Діяла тіньова схема, яка її реалізаторам приносила 30 мільйонів доларів на рік. Всі пам'ять схеми поставок углятодамплюс, уголь із юар і там уголь. Всі ці схеми не більше ніж рекламна акція. для завышения цен на уголь, а в последующем и основания для поднятия тарифов украинцам. Поставка угля шла с Ордло через российские фирмы-прокладки, не из Роттердама и не из США, из Ордло. Средства выводились на офшорные компании в Польше, Британии, в Прибалтике и на Кипре. Украинским гражданам и патриотически настроенной общественности Порошенко и компания в очередной раз продали и скормили энергетическую независимость Замата в обертку Ратердам Плюс і Пенсильванського Мін'юст виграв суду російського держбанку з продажу променвестбанку. Зокрема, Київський апеляційний суд погодився з доводом відомства, що рішення арбітру було винесено щодо спору, який не підпадає під умови арбітражної угоди. Деталі справи далі у нашому випуску. Київський апеляційний суд відхилив заяву Російського державного зовнішканом банку. Нагадаємо, фіностанова хотіла придбати акції про на підставі арбітражу Гаазького суду. Утім, таке рішення кажуть у мін'юсті винесли поза спором. А це означає, що арбітр не мав юрисдикції виносити рішення проти держави Україна у цій справі. У березні 2020 року пакет з 99% акцій відсотків продали у рамках провадження на біржі за 268,71 мільйона він покупця не називають. У свою чергу власник «Промінвестбанку» російська держкорпорація заявила, що продаж акцій на біржі порушує заборону стокгольмського арбітражу. У травні торік державний виконавець на вимогу осіб пов'язаних з групою приват заарештував акції фіностанови. А от після цього були спроби примусово продати акції на аукціоні в інтересах структур Коломойського. Утім, безрезультатні протягом цього часу «Промінвестбанк» припинив обслуговування рахунків фізичних осіб і закрив у 2019 році. Оці усі відділення в Україні, залишивши тільки одне у Києві. Інспекційні перевірки банків тепер здійснюватимуться дистанційно і замінять традиційні виїзні. Відтепер інспектори від НБУ не перебуватимуть безпосередньо в банках та не братимуть участі у засіданнях колегіальних органів. Натомість спілкуватимуться з працівниками фінустанов дистанційно. Виняток становитимуть лише ті ситуації, що вимагають безпосередньої присутності. У цьому випадку можливий виїзд групи інспекторів, але в мінімальній кількості та мінімальний період часу. В НБУ кажуть, такий підхід дозволить скоротити Час перебування інспекторської групи в банку на понад 50%. А також зменшить навантаження на банки, оскільки вони не витрачатимуть час на перевіряючих. Утім, додають в регуляторі, аби система запрацювала на повну, необхідно надати інспекторам віддалений доступ до автоматизованої банківської системи даних. А також банки повинні розпочати вести електронний архів документів. Народні депутати проти передачі Укргідроенерго в управління Кабміну, бо нині підприємство розвивається, і причин для змін немає. Вважають у Верховній Раді. Депутати вимагають обґрунтувань такого рішення від уряду, а також інформації щодо очікуваних фінансових і виробничих результатів. Перепідпорядкування нагадаємо, разом з Укргідроенерго Кабміну хочуть передати і енергоатом. Екс-міністр енергетики Юрій Продан уже назвав цю ідею абсурдною і небезпечною для країни. Старт опалювального сезону під загрозою зриву більше 60 міст країни можуть опинитися без тепла. Хто винен у цьому з'ясовували наші журналісти? Боргова криза на ринку природного газу України прогресує. У Європейській бізнес-асоціації підрахували, заборгованість сягнула 100 мільярдів гривень. Йдеться не про поточні борги населення. Це та сума, що ніколи не виставлялась до сплати, та утворилась між учасниками ринку через вади державного регулювання минулих періодів. Україна не готова до пального сезону з точки зору фінансових потоків. Тобто, фінансовий баланс він розбалансований. Пробачте за товтологію до чого це призводить: це призводить до того, що найбільш незахищена ланка або учасники ринку теплогенеруючі підприємства вони позбавлені фінансового ресурсу для здійснення своєї безпосередньої діяльності у кризи на ринку газу є п'ять основних причин: перш за все це заборгованість перед «Нафтогаз України. Друге, безумовно, це проблема небалансів. Третє це відсутність належного належної системи обліку енергоносіїв, четверте, це, на мій погляд, невідповідність тарифу розподільчих компаній тим витратам, які вони несуть. Ну і п'яте, безумовно, сьогодні ніхто про це не казав. На мій погляд, учасники ринку втратили можливість і бажання конструктивно Півпрацювати і спілкуватися професійно. Парламентарії пропонують списати усі борги у Нафтогазі хочуть компенсації заборгованості за рахунок бюджету. Учасники ринку говорять про те, аби закласти суму боргу у тарифи на майбутній опалювальний сезон. Зрештою, усі варіанти прийдеться фінансувати споживачу у Верховній Раді. Вже зареєстрували відповідні документи. Напрект, який передбачає, скажімо так, можливість інших інструментів застосування до споживачів. Там цілий комплекс законопроєктів. В тому випадку, якщо вони будуть вирішені, тоді ми бачимо, що по перше. Перше, вирішиться проблема обнулиця заборгованості на ринку газу. По друге ця скажімо, необхідність прийняття таких законопроєктів на майбутнє не буде виникати через два роки. Аби опалювальний сезон почався вчасно. 98 боржників виробників тепла мають сплатити не менше 90% від отриманого газу. Однак на такий результат ніхто й не сподівається, державна виконавча служба досить ефективно працює з безпосередньо теплопостачальними підприємствами. В той же час, якщо проаналізувати статистику виконань е судових рішень по стягненню заборгованості з населення за житлово комунальні послуги, то відсоток стягнення складає тільки близько 10. 100 позовів подали, 10 стягнули. Інші погашення, тобто немає в нас системи якби відповідальності. Раніше Нафтогаз став постачальником останньої надії. Якщо споживач залишиться без ресурсу, то держкомпанія надасть його безоплатно впродовж 60 днів. Цінова пропозиція 2711 гривень за тисячу кубометрів з ПДВ з націнкою 0%. Перевантаження фур подорожчає. Рада прийняла за основу зміни до Кодексу про адміністративні правопорушення у частині здійснення габаритно-вагового контролю. Законопроект посилює відповідальність автоперевізників а також і передбачає збільшення діючих штрафів та запровадження нових. Так, за порушення під час внесення даних у товарно-транспортні накладні на вантажу відправників чекає штраф у 34 тисячі гривень. А власникам транспортних засобів за перевищення габаритно-вахових норм доведеться сплатити від 1700 до 51 тисячі гривень у залежності від відсотка перевантаження. В Україні тим часом навіть назвали області, де зафіксували найбільші перевантаження та виписали рекордну кількість штрафів. Тільки минулого тижня Укртрансбезпека штрафувала водіїв на 4 мільйони гривень. Найбільш злісними порушниками виявилися водії в Одеській, Херсонській та Миколаївській областях. Реальна наявність російських інвестицій в Україні вдвічі більше за офіційні дані такого висновку дійшли в дослідженні центру економічної стратегії. На думку експертів, це робить українські санкції проти Росії неефективними а стратегічні галузі економіки незахищеними. Про які інвестиції мова як заводять та виводять гроші? Хто провідники російських інвесторів в Україні? Про це будемо говорити з гостями, з гостями ефіру, але наступного випуску. Рахунок 1-0 на користь Китаю. Сполучені Штати програли торговельний спір під небесній, який розглядала Третейська арбітражна комісія світової організації торгівлі. Йдеться про імпортні мита на сотні мільярдів доларів, які Вашингтон запровадив два роки тому проти китайських товарів. У суд вважають стягнення неправомірні та не відповідають правилам міжнародного ведення бізнесу. Сполучені Штати розв'язали торговельну війну безпідставно. Світова організація торгівлі визнала неправомірними імпортні мита, які Вашингтон запровадив два роки тому проти низки китайських товарів сумарно на 250 мільярдів доларів. А саме що стягнення не відповідають правилам і нормам міжнародної торгівлі. Тож тепер США зобов'язані цитую провести свої дії у відповідність до зобов'язань, власне, американські імпортні мита Стали початком глобального торговельного протистояння між США та Китаєм два роки тому. Нинішня постанова перша з тих, за якими нині сот розглядає справи. Чимало країн позвалися на Сполучені Штати, зокрема й за імпортні мита на алюмінії сталь. Натомість у Вашингтоні з рішенням організації не погодились, заявивши, і надалі захищатимуть інтереси своїх робітників від несправедливих торговельних практик Китаю. І на цьому поки що все зустрінемося наступного випуску. Залишайтеся з першим діловим.